перша українсько-кримсько-татарська антологія. У Києві на книжковому арсеналі презентували збірку «Кримський інжир». До неї увійшли роботи переможців одноіменного літературного конкурсу. Фіналістів оголосили ще у грудні, а тепер надрукували книгу. До першої збірки потрапили твори та переклади більше 3 десятків авторів, написані українською та кримсько-татарською мовами. Детальніше у сюжеті Мілени Амеді. І степ, яким ти їхала щойно, нічим не відрізняється від кримського степу. Це історія про те, як у квітні 2014-го підприємці з Херсонщини вирушили до Криму, аби вирішити фінансові питання з партнерами. Там вони стають свідками окупації півострова. Цей твір перший у збірці «Кримський інжир». Викладач іноземної літератури Сергій Аркуша писав його кілька років і закінчив спеціально до конкурсу, аби розказати іншим про те, що переживали 5 років тому у Криму та Херсонській області. Коли почалася окупація, Херсонщина також очікувала повзучої окупації на свою територію. Тому ми дуже болісно відчули цю трагедію. І для багатьох із нас те, що відбувалося в 2014 році, і те, що відбувається зараз, є співмірним болем. Кышның көкләре алтында калганда, эмолар айланып кетселер авлакка, сен аңлайсың. А так звучить вірш українського поета Сергія Жадана «Як ми будували свої доми кримсько-татарською». Поетеса Сеяре Какче написала близько 15 варіантів перекладу. І той, який відправила на конкурс, приніс їй перемогу. Жадан практически написал о нас. Вот в его стихотворении, в общем-то, прослежены все те вехи, которые крымские татары прошли, строя свои дома. И вот эта ритмика, это ощущение того, что тебя поняли и с помощью силы слова передали твои чувства, это было очень здорово, круто. Під однією обкладинкою «Кримського інжиру» зібрали твори українською та кримсько-татарською, написані як кирилицею, так і латиницею. Адже мета була об'єднати усі роботи, головна тема яких – Крим. Всі говорили про свої дуже приватні історії, пов'язані з Кримом. І це хороша тенденція, оскільки це показує, що всі наші дороги так чи інакше сходяться до Криму. Члени журі прочитали та проаналізували майже 3 сотні творів від 3 десятків авторів з усього світу. Просто чудова робота для тієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Це суттєва підтримка не лише авторів, а людей, і в першу чергу кримських татар, які є в окупованому Криму. Просто мати такі, знаєте, такі видання, чудово. Антологія хоч і перша, але не остання. «Кримський інжир» обов'язково матиме продовження, обіцяють видавці. Мілена Амеді, Асан Емінов, Заман, АТР.